Вітаю, мої любі підписники та друзі! Сьогодні про вуглеводне завантаження перед сценою чи перед фотосесією. Багато бодібілдерів забули про стару школу і завантажуються фастфудом, випічкою, піцею і тому подібним. До речі, це також є одним з факторів, чому зараз виступаючих атлетів гірший рельєф на сцені, чим в атлетів так званої золотої ери. Фастфуд має один суттєвий недолік. Він має в своєму складі додану сіль, тобто натрій. Деякі спортсмени навіть раді цьому, мовляв, тоді краще наповнюються м'язи і стають більш об'ємніші. Друзі, на мою думку, це помилка. Пояснюю чому. Натрій в людському організмі, в переважаючій більшості, знаходиться в міжклітинному просторі, а всередині клітин завжди більше калію. Це природній баланс. Отже, що ж відбувається, коли натрій з фастфуду попадає в організм? За допомогою так званого калій-натрієвого насосу натрій попадає всередину клітини, але надовго там не затримується, тому що функція калій-натрієвого насосу не тільки переміщати ці два мінерала з клітини і в клітину, але й завжди підтримувати природню рівновагу. Тобто, всередині клітини більше калію, поза клітиною більше натрію. Отже, калій-натрієвий насос починає активно працювати, повертати в клітину калій і забирати з клітини натрій, повертаючи його назад в міжклітинний простір. А яку властивість має натрій? Все вірно – затримувати воду. Отже, вода втікає за натрієм в міжклітинний простір, тобто під шкіру. Все, прощавай гарний рельєф та сепарація на сцені. І навіть якщо в цей день взагалі не пити воду, то та вода, що є в наявності, також починає втікати за натрієм, тобто під шкіру. Тому я вважаю, що фастфуд ніяк не підходить для вуглеводного завантаження перед сценою. Крім того, є ще один фактор, про який всі забувають. Всі підсолені продукти підсилюють спрагу, а це ніяк не бажано перед виходом на сцену. Тим більше, що в цей день взагалі не бажано пити воду. Ще декілька слів про солодкі десерти. Вся випічка також має в своєму складі додану сіль. Інші солодкі, як то шоколад, цукерки чи зефір, можуть і не мати. Але треба уважно читати склад на упаковці. Знову ж таки, зверніть увагу, любе солодке, як і солоне, також підсилює спрагу. Тому я вважаю, що солодке також не дуже підходить для вуглеводного завантаження перед виходом на сцену. Отже, друзі, висновок. Завантажуйтесь перед сценою виключно крупами чи картоплею, звичайно ж без будь-яких приправ. І тоді ви отримуєте на сцені гарну наповненість, рельєф та сепарацію м'язів. Якось так, друзі. До зустрічі в нових відео!